Триває реформування системи освіти в Україні. Одним із напрямків є створення умов для навчання людей з особливими потребами. Ми неодноразово розповідали, як це робиться в школах, а ось тепер наша знімальна група побувала у професійному училищі номер 4, де навчаються студенти із вадами слуху. Анна Ромашевська викладає у групах, де навчаються студенти з вадами слуху вже 5 років. Її предмет – матеріалознавство – основний, тому саме вона проводить з ними найбільше часу. Мне очень нравится с ними работать. Это дети, которые требуют особого внимания, особой любви прежде всего и понимания. Вот. Ну и труда преподавателя, педагога, который должен внести свой, ну как сказать, вклад, труд в их образование. Спеціальностям штукатура та облицювальника-плиточника зараз навчають студентів 2 груп, по одній на кожному курсі. На уроках теорія, студенти знайомляться з видами будматеріалів та пізнають ази роботи в колективі, а в майстерні вже на практиці застосовують отримані знання. Для багатьох з них перші штукатурені під наглядом майстра стіни – перший щабель у дорослому професійному житті. Діти з вадами слуху приїздять, аби отримати тут спеціальність з усієї області. Є учні навіть з сусідніх регіонів. Майбутніх студентів викладачі саме відшукують в районах області. У нинішньому році у зв'язку з реформуванням системи освіти виникли певні труднощі з фінансуванням. Не вирішено те, що в нас діти навчаються із області, і от в даному випадку, якщо ми говоримо про групу дітей з вадами слуху, то вони з усієї України приїжджають. Як це питання буде вирішувати наші місцеві органи влади, можливо, на державному рівні, ми не знаємо. Викладачі сподіваються, що професійна освіта дітей з вадами слуху не залишиться поза увагою влади, адже ПТУ номер 4 на сьогодні чи не єдиний навчальний заклад, що дійсно запровадив у своїх стінах інклюзивну освіту. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.